для того, щоб усвідомити розміри вітряків у старому самборі, недостатньо побачити їх зблизька. Треба, аби було з чим порівняти. Ось, наприклад, наша знімальна група, а це майже 120-метрова щогла і лопаті, кожна 56 метрів завдовжки. За рік 4 вітряки виробляють близько 36 мільйонів кВт-годин. Це майже стільки струму, скільки споживає за той же період часу весь Старосамбірський район. Місцевий енергетик Роман Волощак – один із ініціаторів будівництва вітряків на цій горі. Ще в 90-х роках він проводив тут необхідні заміри, а сьогодні допомагає обслуговувати електростанцію. Один з моїх колег з політехніки запропонував мені поставити контрольні датчики для того, що на ваших тій горі, а він колись приїжджав сюди, бачив, які вітрові навантаження. Каже, давай поставимо датчик і колись, може, будемо будувати тут вітрову, або хтось буде будувати. І з того ми так і зробили. Оператором станції є львівська компанія «Екооптима». Співінвесторами – Європейський банк реконструкції та розвитку, а також Фонд чистих технологій Світового банку. Такі потужні кредитори знадобилися тому, що виготовлення одного вітряка коштує близько 4 мільйонів євро. Термін його експлуатації в середньому – 20 років. Ми попросили провести для нас невеличку екскурсію. Виявляється, всередині щогла вітряка до краю начинена електронікою. А щоб дістатися нагору, працівники використовують ліфт. Ми можемо керувати, включати, вимикати. Операції, які треба робити, ми можемо то робити і дистанційно. «Екооптима» планує побудувати в старому самборі справжній вітровий парк. Для цього компанія вкладає гроші в розвиток інфраструктури. Оцей міст, приміром, будують спеціально для того, щоб доставляти нагору будівельні матеріали. Але він служитиме місцевим мешканцям ще багато років. Я як місцевий житель не розчарувався, я був навіть задоволений, що буде така будова вітряків, що є візитка для нашого міста, для старого самбора. До кінця поточного року «Екооптима» планує збудувати на сусідній горі 6 нових вітряків. Роботи з підготовки ділянок уже ведуться. А це вже інший проєкт альтернативної енергетики – сонячна електростанція «Самбір-2». Перші панелі тут встановили ще у 2012-му. І з того часу станція виросла більш як удвічі. На сьогодні «Самбір-2» – це 20 тисяч сонячних панелей загальною потужністю 5 МВт. Технологія роботи електростанції доволі проста. Фотоелемент на основі кремнію перетворює енергію сонця на постійний струм. Цей струм потрапляє в інвертор, де перетворюється на змінний, тобто на такий, яким ми користуємося в побуті. Далі вже змінний струм скеровується до єдиної енергосистеми України. Загалом сонячні електростанції виробляють значно менше енергії, ніж вітряки. Панелі здатні працювати лише у світловий день. У зимовий період коефіцієнт їхньої корисної дії зменшується до 10%. А от місця сонячні електростанції потребують чимало. Так, за оренду 22 гектарів землі сільська рада Ралівки отримує до свого бюджету близько 350 тисяч гривень на рік. Звичайно, перш за все йде розмова, щоб це не були родючі землі, щоб особливо, коли це є сонячна станція, то там все-таки потрібна значна частина землі. Ви бачили, що на 1 мегаватт майже 2 гектари. Жителі Ралівки, які мешкають неподалік сонячної станції, почали цікавитися альтернативною енергетикою. Деякі навіть подумають і собі встановити сонячні панелі. Чоловік мій про таке думає. Він вже, ми раз телевізору передачу дивилися, там один дядько показували його, що він собі поставив сонячні батареї. Правда, то є, наскільки я зрозуміла, основательна ціна, щоб то, але не знаю, за скільки років воно окупиться. А ми залишаємо Самбір і прямуємо в Золочів, районний центр Львівської області. Це місто стало першим в Україні, яке перевело всі свої котельні з газу на біопаливо, а саме на деревину. Ми приїхали, аби побачити модернізовані котли на власні очі. У приміщеннях колишніх газових котелень Золочева тепло і пахне деревиною. 5 років тому міська рада вирішила модернізувати старі котли та перевести їх на дрова. Відмова від блакитного палива була вже давно на часі, оскільки кожний опалювальний сезон закінчувався для Золочева 3-мільйонною заборгованістю. Населення почало відключатися, розбалансування системи пішла дуже. Невигідно було опалювати великими котельнями, бо вони йшли в збиток. Спочатку на дрова перевели 5 найменших котелень, а коли за рахунок цього вдалося заощадити майже 1,5 мільйона гривень протягом однієї зими, продовжили модернізацію. Зараз усі 10 котелень Золочева працюють на деревині, обігрівають передусім бюджетні установи, але частково й населення.
Це дозволяє економити більше 350 гривень на виробленні кожної гігакалорії теплової енергії. Перший сезон відпрацювали, показали своє лице, що можна зекономити і для держави, і для людей. І для... Перейшли повністю на все місто. Працівники компанії «Золочівенерго» розповідають, що для опалення дровами необхідно багато коштів і зусиль. До того ж, іноді трапляються форс-мажори. Трошки накладка вийшла з дровами цього сезону, тому що ми зазвичай літом заготовляємо дрова. Не вистачало нам коштів, розумієте, щоб літом все заготовити було. І тому так зараз виходить, що ми прямо, будемо так говорити, з коліс працюємо. Для роботи котелень використовують неякісну деревину, в основному ту, яку планово вирубують під час санітарних чисток. Від спалювання такого ресурсу мало диму та жодних викидів в атмосферу. Проте деякі працівники котелень усе-таки сумніваються, наскільки корисно палити ліс, хоч би який. На мій погляд, то не є дуже така, кажуть, альтернативною. Ну то дуже знищується природа. Не то, що вирізають, говорите, що випалює їм багато. Хоч то не ділова деревина, але все одно то йде. У майбутньому «Золочівенерго» планує запустити котельню, яка б могла працювати на щепі або навіть на тирсі. Поки що цього не дозволяють технічні параметри котлів, але ресурс є. Це і відходи з самих котелень, і хмиси з лісгоспів, які сьогодні спалюють просто небо, як сміття. А наша наступна і остання зупинка – село Новошичі. Тут на річці Бистриця розташована мала Новошицька ГЕС. Електростанція має довгу історію. Побудована у 50-му році минулого століття, вона зупинилась у 80-х. Тоді всесоюзне керівництво зробило ставку на атомну енергетику. За наступні роки станцію зруйнували та рознесли на металобрухт. Нове життя ГЕС отримала в 2013-му, коли київська компанія «Акванова Інвестмент» встановила тут нове чеське обладнання. Працівники компанії розповідають, що ГЕС у її сучасному вигляді довелося будувати з нуля. Спочатку ми вирізали все лісо, тут були верби, корчі, все там вирізали. Вичистили русло і починали будівництво. Тут все теж було повалено, цього здання не було, даху не було, хіба по вікна все було. Все було рухля. Бистриця – швидка та неспокійна річка. Її течія дозволяє виробляти відносно велику кількість енергії. Весною та восени – близько 3000 кВт на добу. На ГЕС розповідають, що іноді річка дає джазу. І працівникам доводиться піднімати шлюзи, аби запобігти затопленням. На цій пам'ятній позначці видно, коли саме вода на ГЕС сягнула найвищого рівня. Коли йдуть дощі інтенсивні, тут збирається дуже багато води, і тоді викликається народ наших працівників, які піднімають запори, оперативно регулюємо потік води. Тому що якщо ми можемо чуть-чуть затримати, і вода не вміститься, тут прохід вузенький в тому краї, і можемо ми наробити шкоди, як було перший рік експлуатації. Загалом Новошицька ГЕС відповідає екологічним стандартам. Хоч проєктом і не передбачено наявності рибоходів, коли тутешня риба пливе на нерест, один із шлюзів повністю підіймають. Також на підприємстві запевняють, що станція не впливає на рівень води у Бистриці та на чистоту річки. А, ГЕС забрав воду. А куди ми її можемо забрати? Коли є вода, потік води, і воно через той переробляється, ми ж її не можемо забрати. То є саме екологічне чисте виробництво, яке може бути в історії. Тут ніяк ні каплі масла не попадає, нічого не попадає. Вода пройшла через турбіну, так і вийшло. Новошицька ГЕС тепер гордість місцевих жителів. Тут водиться щука, тож частими гістьми є рибалки. А влітку на річку неподалік станції з'їжджаються відпочивальники з усього Дрогобицького району. Як бачимо, українці поступово прокладають собі шлях до енергонезалежності. Збільшується використання альтернативних джерел енергії, народжуються стартапи та сміливі проекти, з'являються нові рішення для старих проблем. І хоч поки що альтернативна енергетика в Україні – це лише 1% від загального виробництва, перші кроки вже зроблені.